Слава Ісусу Христу! В ефірі черговий випуск католицької програми «Скеля». Сьогодні, 1 листопада, католицька церква відзначає одне з найважливіших свят в літургійному році – урочистість всіх святих. І сьогодні пропонуємо вашій увазі такі сюжети. Захисники України. Владислав Домченко. Спроба портрету. Діяльність та місії фонду «Даймо надію у Львові». Коментар архієпископа М'ячеслава Макшицького про синод єпископів католицької церкви на тему сім'ї. А для початку, як завжди, огляд важливих подій, які відбулися в житті церкви за минулий місяць. У неділю 25 жовтня Папа Франциск очолив святу месу з нагоди закінчення 14-ї звичайної асамблеї синоду єпископів католицької церкви на тему сім'ї, що тривала у Ватикані від 4 по 25 жовтня. Найдорожчі синодальні браття, дякую вам за той шлях, який ми розділили, скерувавши свій погляд на Господа і на братів і сестер, шукаючи шляхів, які нашому часові вказує Євангеліє, для звіщення таїнства любові у родині. Прямуємо і далі тим шляхом, якого бажає Господь, закінчив проповідь Вселенський архієрей. Світло серед темряви світу, так окреслює сім'ю підсумковий звіт 14-ї звичайної асамблеї синоду єпископів у Ватикані, описуючи численні труднощі, які вона переживає, але також її великий потенціал, щоб їх долати. Дванадцятого жовтня в Генеральному консульстві Польщі у Львові відбулася прощальна зустріч з місцевими польськими активістами генерального консула Ярослава Дрозда, котрий завершує свою дипломатичну місію в Україні. На зустрічі було запрошено також генерального вікарія Львівської архідіецезі отця Інфулата Юзефа Павлічика та декількох священників. Представлено третє доповнене видання книги «Польське консульство у Львові 1987-2012», матеріали до якого зібрав і опрацював консул Марцін Зенєвіч, котрий теж завершує свою дипломатичну працю у Львові. Одну зі вступних статей до цієї книжки написав архієпископ М'ячеслав Макшицький. Генеральний консул Польщі у Львові Ярослав Дрозд вручив державні польські нагороди групі світських і духовних осіб. Срібну медаль опікуна місць національної пам'яті вручено ксьондзу Збігнєву Паб'яну з парафії Міженець. Голова Ради охорони пам'яті, боротьби та мучеництва професор Владислав Бартушевський удостоює священника цієї відзнаки за заслуги у вшануванні пам'яті та встановлення місць поховання воїнів війська польського, котрі загинули в 1939 році на території сучасної Західної України. Цим же указом ксьондз Яцик Валігура з парафії Кам'янки-Бузької удостоєний срібної медалі опікуна місць національної пам'яті за заслуги у вшануванні пам'яті про жертв злочинів НКВС у Саліні біля Добромиля і жертв німецької тюремної установи в Передільниці біля Нового міста. Ми дякуємо пану Ярославу Дрозду та його дружині Беаті за час прожитий у Львові. Будемо пам'ятати амбасадора як великодушного дипломата, людину честі, котрий з відданістю також служив Львівській церкві. У вівторок, 13 жовтня, відбулося завершальне фатімське богослужіння в парафії Стрітення Господнього, якою опікуються отці-домініканці. На молитву, яка розпочалася літанією до Пресвятої Діви і адорацією Пресвятих Дарів, численно зібралися віряни з парафії Львова із настоятелями. Прибули семінаристи із наставниками та викладачами. Після адорації була звершена Євхаристія, яку очолив отець Якуб Гонцик у гумілії. Він зосередив свої роздумування над словом із послання святого Павла до римлян, якому апостол говорить: «Бо я не соромлюсь Євангелії, бо ж вона – сила Божа на спасіння кожному, хто вірує». Після Євхаристії вулицями Нічного Львова пройшла процесія з фігуркою Матері Божої, під час якої всі молилися молитву Розарію в намірах миру на Україні. На завершення отець Якуб звернув увагу на те, що хоч і буде перерва до травня наступного року з фатімськими богослужіннями, проте це не значить, що в нас буде перерва молитви Розарію.
17 жовтня молодь Мостиського деканату зібралася на перші підготовчі зустрічі до 31-х всесвітніх днів молоді, що відбудуться 26-31 липня у Кракові. Світові дні молоді для мене це насамперед є зустріч з Ісусом Христом. І це є можливість дізнатися більше про Боже милосердя і ще сильніше його відчути. Я дуже хочу поїхати на СДМ. Ви уявляєте, що це 2 мільйони людей, і вони всі вірять в Бога. Такі щомісячні приготування до світових днів молоді проходять почергово кожної третьої суботи місяці у всіх деканатах нашої дієцезії. У рамках відзначення 150-ліття від дня народження греко-католицького митрополита Андрея Шептицького 18 жовтня в місті Львові була організована молитовна хода духовенства і Мар'яну ГКЦ з вервицею та чудотворною іконою Теребовлянської Богородиці. Присутні молилися за мир і Божу мудрість для українського народу. Похід, який очолив єпископ-помічник Львівської архієпархії ГКЦ Венедикт Алексійчук, пройшла від церкви святого архістратига Михаїла до пам'ятника митрополиту Андрею Шептицькому, що біля собору святого Юра. Одна з молитовних зупинок була біля латинської митрополичої базиліки. «14 жовтня, в День українського війська, у наших храмах ми молилися про захисників батьківщини, а також про вічну радість для тих, хто загинув у цій війні. Одним з тих, хто поклав своє життя за нашу з вами свободу, є молодший сержант спецназу МВС України Владислав Домченко, прихожанин парафії митрополичої базиліки Успіння Пресвятої Діви Марії. У наступному нашому сюжеті ви переглянете історію з його життя». Тут він такий був спочатку, потім такий, потім такий. Він у нас файно готовив. Ти хочеш сказати, що він хотів бути поваром? Так, поваром. Так, він хотів бути шеф-поваром. Десь у ресторані або що. А от військове він туди вже його якось тягнуло. Мав потяг. До того він мав потяг, і, мабуть, після армії. Тут десь у нас є його армійські фотографії, так що ми вам зараз їх теж покажемо. Фотографії армії. І так, бачите, і так воно його і притягнуло, і так він туди і попав. Їх вже мали, от 12-го числа вони вже мали бути у Львові. Ротація. Ротація мала бути, і вони, а він дзвонить, ми ще не їдемо, бо ще зміна не приїхала. І от якраз... То, що вони, каже, вони спали і рано прийшли, сказали їм, що треба зібрати ранених, хто піде. І він зібрався, і ще один. Вони вдвох, то Ігор Лихмінко і наш Владік, вони двоє постійно, куди треба було, вони завжди двоє йшли, бо так нам розказують люди. І, каже, ті зібралися і пішли, і на танку їхали. А потім почався обстріл, і того хлопця ранило, того Ігора. А наш хотів спастися і скочив. Скочив з того танка, і все одно в нього попали. От ви скажіть, от скільки їх там було? 30 чоловік. Ніхто не встав піти збирати ранених. Вони раненько встали і пішли двоє. І вже не вернулися. І обоє загинули. Так, то вони були розписані, але шлюбу не мали. Ну, тоді тому трудно було. Так. А потім вже тому, знаєте, і тоді, як він був маленький, його носили хрестити, його не похрестили. Сказали спочатку взяти шлюб. Ну, до шлюбу там вже не йшло, бо там вони розвелися взагалі. І це. То потім вже ми хрестили його в катедрі. В катедрі він брав шлюб. Того пише з 8.08.14 по 13.02.15. Ну то по загибель. Ну так. Ну і там був місяць, значить, на відпустку. З 8.08.
Архієпископ Мячеслав Мокшицький брав участь у 14-й звичайній асамблеї синоду єпископів католицької церкви на тему сім'ї, що проходила з 4 по 25 жовтня у Ватикані. Своїми враженнями, а також деякими рішеннями синоду, він і поділився з нами. Я взяв участь в цьому році в синоді, який закликав пап Франциск на тему родини. Під час трьох неділі ми могли почути, які є думки Святішого Отця, які є проблеми родини на в цілому світі, в церкві. І в особливий спосіб ми думали і говорили, як приготувати молодих людей до подружжя, як допомогти їм переживати перші роки їх подружжя, як переживати їх проблеми, кризи, бо знаємо, що на початку є багато таких проблемів. Пізніше єпископи отці синоду звернули увагу на родину, яку закладають подружжя, щоб вони як дар Божий прийняли нове життя і допомагати їм жити в мирі і переживати добре їх життя. Дуже важливо було також для мене це, аби нашої душпастерської опіці звернути увагу також на особи, які не могли одружитися, особи самотні, а також які втратили жінку або мужа, щоб обняти їх також пастирською опікою. Ми багато часу посвятили для справи розлучених, і щоб їм також сказати, що вони не є виключені з церкви, що можуть приходити на кожну святу месу, можуть брати участь в різних групах, харитативних парафій. Цей один проблем, як вони знову одружилися в цивільному зв'язку, не можуть приступати до сакраменту Євхаристії, сакраменту покути, але вони мають надалі виховувати своїх дітей в католицькій церкві, можуть приступати, можуть приходити на служби Божі і взяти участь в житті і діяльності нашої церкви. Я дуже тішуся, що також ми проговорили спеціальну пастирську опіку для родин, які мають чоловіків в війську, які часто виїжджають на війну, на фронт, до інших країн, щоб також їх родини оточити якоюсь щільною пастирською опікою. І цей синод, думаю, що багато допоможе всім душпастирям, владикам, щоб вони в своїх єпархіях могли ліпше провадити формацію до подружжя, а також огорнути опікою, душпастерською опікою наші родини. Під час того синоду був також порушений проблем осіб гомосексуальних і чи можуть вони завірати зв'язки, чи можуть бути, мають право також до адопції. І ту ми вернулися до, можна сказати, до джерела і нашої віри, Конституції, Божої Конституції. І Бог створив жінку і мужчину. І це є зв'язок між жінкою і чоловіком. І ми не можна говорити о інших зв'язках, о іншій родині. І як держава видає такий закон,
це є незгідне з католицькою вірою і з християнським стилом биття. Христос дає нам найбільшу заповідь любові. Це любити Бога всім серцем своїм, а також любити ближнього як самого себе. Цю настанову втілює в життя благодійний фонд «Даймо надію», що діє при катедральній парафії у Львові. Про це дивіться в наступному нашому сюжеті. Благодійний фонд «Даймо надію» був заснований у 2011 році при римокатолицькій катедральній парафії у Львові. Ініціаторами заснування цього фонду були лікарі, священники, а також люди доброї волі, які прагнули допомогти, а особливо допомогти дітям. Цей фонд є єдиним у своєму роді унікальним тим, що ми займаємося хворими дітьми в термінальній стадії хвороби. Фонд діє на засадах волонтеріату. Всі кошти, які ми збираємо для наших підопічних, ми збираємо на різних ярмарках. Це бувають різдвяні, великодні ярмарки, різні зустрічі організовані, а також апелюємо до різних установ, фондів, інституцій за допомогою. Благодійний фонд «Даймо надію» займається такими чотирма різними проєктами. Це передусім домашній госпіс для дітей. Поза цими чотирма проєктами допомога потребуючим людям у складних ситуаціях. Щодо домашнього госпісу, то його діяльність почалася в 2012 році, коли ми розпочинали працю з хворими дітьми. Тоді в нас було їх тільки 10. Зараз, в 2015 році, ми опікуємося 23 дітьми. Це діти не тільки зі Львова, а також діти з Львівської області. Мене звати Ірина, це наш синочок Юрчик. Юрчику 5,5 рочків, у нього генетичне захворювання, спінальна м'язова атрофія. Він не може ходити, стояти, сидіти без опор, їсти самостійно, але він все розуміє, все відчуває. На жаль, він не може говорити, але очками він дуже активний, і ми його розуміємо. От Юрчик потребує догляду 24 години на добу, адже він не може самостійно ані повернутися, ані порухатися. Так, і ми мусимо бути завжди біля дитини, бути уважними біля нього. Крім того, що Юрко потребує догляду 24 години, він потребує дуже багато матеріалів в догляді. Це найважливіше – це апарати, без яких дитину не можна забрати з лікарні. Розхідні матеріали до апаратів, які треба міняти щомісяця, щоб не ускладнювати загальний стан дитини. Також засоби догляду і гігієни. Ми дуже вдячні, що є люди, які вміють почути, побачити таких дітей і допомагають. Коли народжується така дитина, сім'я переживає різні фази психологічної бар'єри, такої, як прийняти дитину, як собі дати раду. Коли це на початку без підтримки, це дуже важко. І важко також чути, коли говорять, що ця дитина – це як там, кара за якісь гріхи чи ще щось. Ми ніколи не думали, ну, чому це з нами сталося. Ми дуже любимо Юрчика і завжди були переконані, що якщо він нас народився, то для чогось. Що ми щось маємо побачити в житті, зрозуміти. От. Другим нашим таким проєктом є це курс терапії занять. Цей курс проходить в парафії Матері Божої Неустанної Помочі. Опікується курсом отець Микола Ліпітак. Власне, теж координатором є пані Наталія Лозинська. Дуже багато допомагають там нам волонтери. Майстерня наша називається «Ангельський цвіт» і логотип нашої майстерні там біля образу Матінки Божої Невстанної Помочі. Наша майстерня працює два рази в тиждень, вівторок, четвер. Маємо надію, що ще буде більше разів працювати. У нас є діти постійні в майстерні Юрчик, Оленка, Володя. Також є помічники Катя,
От ще приїжджають також з катедри, Марічка приїжджає, також допомагає нам. Допомагаємо один одному, молимося разом, разом працюємо, робимо, ну, деколи виїзди можемо робити, навіть за кордон мали виїзд в Польщу. Також в нас день дуже цікавий, бо в нас ще є руханка, молитва може бути в костелі. Ми разом маємо обід, маємо такі чаювання, ділення також. Такі обіди. Всі з задоволенням приходять діти в майстерню, і дорослі також. Я з нетерпінням чекаю того дня, коли приходжу сюди. Одним з новіших наших проєктів є світлиця для дітей. Це світлиця діє при парафії катедральній у Львові. Вона є осередком денного типу. Заняття для дітей відбувається щодня від понеділка по п'ятницю з 2 години до 6 вечора. Під час цих занять сестра Лідія Зимбович, а також пані Аліна Макогін допомагають дітям в навчанні, в особистому розвитку. Мене звати Марія Макогін, і я займаюся різною творчою роботою з дітьми та молоддю для фонду «Даймо надію». Зараз в рамках нашої зустрічі ми проводимо з дітьми творчі заняття на тему, як проводять свій час святі в раю. І діти зі світлиці, і також інші діти, які прийшли на колонію провести тут гарний час під час канікул осінніх, мають можливість теж проявити свою любов до Бога, свою хвалу для нього через малювання, через творчу роботу. Малюємо акриловими фарбами на підрамниках, як професійні художники. Дітям це завжди цікаво, завжди діти радо відкликаються на такі пропозиції і показують себе, свої думки, свої погляди, відкривають себе, свій внутрішній світ через творчість, через малювання. Четвертим нашим проєктом є, власне, співпраця з фондом Святої Єдвіги з Вроцлава. Цей фонд організовує щороку п'ятитижневі стажування у Вроцлаві для молоді зі Львова від 18 до 26 років, згідно їхньої спеціальності. І це стажування є дуже добрим для молодих людей, тому що вони можуть збагатитись не тільки в професійній сфері, а також пізнати нову для них культуру, покращити мову і добре запрезентувати Львів у Вроцлаві. Дякуємо, що були з нами. Це все на сьогодні. Наступну нашу програму дивіться рівно через 4 тижні. Попередні передачі зможете переглянути в інтернеті. Залишайтеся з Богом. Слава Ісусу Христу!